На алею слави далекосхідного кладовища Кропивницького прийшли попрощатись рідні, друзі і колеги двох військовослужбовців. 29-річний командир групи спеціального призначення Дмитро Кожукар загинув 5 серпня в Донецькій області. Армія – це для нього все було. Ця робота, він любив її. На фронт він пішов ще з 14-го року, підписав контракт. Ну і почав служити. Ми питали його, як ти, що ти. Все хорошо, все добре. 9 серпня його дружина позвонила до нас, сказала, що Дмитра немає. Хлопці позвонили, сказали, що він загинув. І скільки його шукали? До теперішнього часу. Його не могли просто забрати з поля бою. Я недавно прочитав вислів одного нашого воїна, захисника Азова, який сказав, що не в нашій силі вирішувати, де і як нам померти, а в нашій силі вирішувати, як нам жити. І ось сьогодні ми шануємо двох наших воїнів, які, не боячись смерті, не боячись поранень, не боячись труднощів, пішли на передову, щоб своїм рідним і друзям тут, у тилу, дарувати ще декілька днів мирного, спокійного життя. Поблизу Лисичанська отримав поранення несумісне з життям 21-річний стрілець-санітар Даніїл Савченко. Це син моєї однокласниці Світлани. Молодий, гарний, веселий хлопець був, 21 рік. Працював офіціантом в ресторані, потім пішов на фронт. Ми так не очікували від нього, що в нього виявляється таке от відданість родині, батьківщині своїй. Але такий скрутний час, якісь сили в нього внутрішні, мабуть, виявились. І він рік ще до війни пішов служити, а потім весь цей час був на нульовій точці. До служби в армії Даніїл Савченко працював на двох роботах – офіціантом і помічником в ритуальній службі. Я з Данією познайомилась 5 років тому, коли ми почали працювати, він почав працювати у нас в ритуальній службі. От, був відзивчивим чоловіком, світлим, як сонечко. У нього до такої степені він, розумієте, він був настільки яркий, настільки преданий, настільки відзивчивий і настільки в середине сложившийся, несмотря на свои 21 год, мужчина, как мужчина сложившийся. И несмотря на это, он был как ребенок, настолько привязанный к маме. Там мама такой светлый человек, она была как подружка, они всегда везде вместе. Низкий, огромный поклон его маме, которая воспитала такого сына. За підрахунками журналістів Суспільного, з військовими прийшли попрощатись 200 людей. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.